Хочете трохи мі-мі-мі? Мій син сьогодні зранку в перший раз сказав «мама». Ефір, який розчулить твоє серце. Це святе шоу, тут янголи. Усе більше надзвичайних дітей і все менше місць у командах. О, який жах коїться. Хто здійснить свою вокальну мрію і потрапить у шоу? «Голос. Діти. Новий сезон. Щонеділі о 21:00 на 1+1.